30 травня Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України провела видачу допомоги для смілян віком від 65 років і старше. Сьогодні видача для місцевого населення 65+. Видаємо батарейки, видаємо мило, набір посуду, ковдри та маленький продуктовий набір. Багато літніх людей змогли отримати ці необхідні речі. Для отримання допомоги місцеві жителі мали надати паспорт з пропискою в місті Сміла та ідентифікаційний податковий номер. Всі документи були ретельно перевірені для забезпечення справедливого розподілу допомоги. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні отримали? Ну, одіяло, тепленьке, набор, не знаю, що в цьому наборі, я ще не дивилася. Думаю, що все, ну, як, все згодиться. А посуду не видавали? Посуду, не так як я одна, то мені посуду не видають. Це в кого сім'я з двох людей, а я одна. Дякуємо Червоному Хресту за поміч. Так як в мене пенсія невелика, то воно мені все пригодиться. Черкаська обласна організація наголошує на тому, що подібні акції неодноразові. Волонтери Червоного Хреста і надалі будуть підтримувати смілян та внутрішньо переміщених осіб.